Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьки купили. Сьогодні у випуску. Вступна кампанія без змін і ажіотажу. Абітурієнти ще чекають результатів тестувань ЗНО. В Україні стартувала вступна кампанія. Проте у перший день охочих подавати документи у виші виявилось небагато. Браконьєри чи мисливці? Під час полювання один чоловік загинув, інший відбувся переляком. Смертельне полювання. Мисливець випадково поцілив з карабіна в 25-річного хлопця. Той загинув на місці. Від сьогодні шенген-візи видаватимуть на 5 років. Щоправда, лише окремим категоріям. Як саме на практиці має спроститись процедура видачі віз, наразі невідомо. Відмовились це коментувати у візовому центрі. Втім, вже завтра ситуацію обіцяють пояснити у польському консульстві. Вітаю, ви дивитесь наш репортер. Аналізуємо події дня, що минає. Більше вулиць стануть непроїзними. Увечері сьогодні на ремонт закрили вулицю Бандери та Коперника на ділянці від Чупринки до повороту трамвайної колії. Допоки тут триватимуть роботи, перший трамвай не курсуватиме, а 9-й, 10-й та 2-й маршрути зазнають змін. Тим часом на Городоцькій, яку перекрили ще минулого тижня, сьогодні вже почали знімати бруківку. Відновити комунікації та встелити нове дорожнє полотно тут обіцяють до листопада. І ще один ремонт на перехресті вулиць Короткої та Хотинської розпочинає сьогодні Львівводоканал. Комунальники беруться відновлювати старий колектор, який обвалився минулого тижня. Допоки триватиме ремонт, рух транспорту на цій частині Городоцької перекриють, а 12-й та 7-й тролейбуси перестануть курсувати. На роботу водоканалівцям потрібно не менше тижня. Тут необхідно замінити колодязь, який розташований на 8-метровій глибині. Роботи доволі складні, будуть проводитися вручну, в зв'язку з тим, що насичено комунікаціями, техніка не має місця доступу. І після заміни колодця треба замінити 8 метрів колектора діаметром 600 мм, який теж частково буде виконуватися роботи вручну. Так що орієнтовно роботи будуть виконуватися близько тижня, можливо, якщо форс-мажор, то затягнеться ще 1-2 дня плюсом. Без черг і тисняви приймальні комісії вишів почали приймати від абітурієнтів заяви про вступ та документи. Однак у порівнянні з попередніми роками черги по освіту виявились незначними. До початку прийому документів – 10 хвилин. А біля одного із навчальних корпусів Франкового університету – лише одна абітурієнтка. У мене всі документи готові, тому я могла вже йти сюди. Була впевнена в своїх цілях. У політехнічному університеті ажіотажу теж немає. Власне, я була здивована, бо я думала, що все подвір'я буде заповнене. Можливо, ще абітурієнти не дуже, скажімо так, зорієнтувалися, де вони мають поступати. Ну, можливо, це з цим пов'язано. Супер. Я ще чекала, якраз я перша собі зайшла, все. Нема багато людей, нема того всього черги, як то все кричать. У приймальній комісії пояснюють, абітурієнти не поспішають із подачею документів, адже хочуть спершу побачити рейтингові списки, потім оцінити шанси вступити на той чи інший факультет. Другий фактор все-таки, що пов'язаний з самими абітурієнтами. Власне, в них багатьох відсутні сертифікати незалежного тестування, особливо з профільних предметів, які в нашій Львівській політехніці, як технічному навчальному закладі, переважно технічному, є обов'язкові. Вони будуть видані згодом, власне, до кінця тижня, обіцяє міністерство, центр незалежного тестування. Цю інформацію підтвердила і директор регіонального центру оцінювання якості освіти. Згідно календарного плану, за яким працює український центр, до 7 липня є останній термін подання результатів цьогорічних тестувань. Правила вступу цьогоріч особливо не змінилися. Абітурієнт має право подати документи у 5 навчальних закладів на 3 спеціальності у кожному. Зі собою потрібно мати пакет документів. Якщо бракуватиме хоча б одного із них, заяву про вступ не прийматимуть. Потрібно мати паспорт ідентифікаційний, медичну довідку 086, 6 кольорових карток розміром 3-4 см, ксерокопію першої сторінки паспорта, обов'язково сертифікат ЗНО і атестат.
Для тих, хто хоче зекономити час, є альтернативний спосіб подачі документів – онлайн-режимі. Електронна реєстрація працює цілодобово. Коли вже абітурієнт бачить, що його зараховано, тобто рекомендація на зарахування, він тоді повинен провести просто оригінал і приїхати. Але йому не потрібно всі вузи здавати, скажімо, ті документи, а просто в один вуз приїхати. Прийом документів від осіб, які для вступу повинні складати вступні іспити і творчі конкурси у вишах, закінчується 20 липня. Для всіх інших він триватиме до 31 липня. Марічка Думич, Юрій Герасимов, наш репортер. І від сьогодні українці зможуть отримати візи в країни Євросоюзу за спрощеною процедурою. Обіцяють менше документів та дещо обмежити вартість візи. Щоправда, пощастило тільки 9 категоріям громадян. Чи то на науковій конференції, чи на прощі мирян до сусідньої Польщі. Отець Ігор досить часто виїжджає у Шенген. До того ж має родичів за кордоном, проте досвід отримання віз неприємний. Я маю право претендувати на 5-річну шенгенську візу багаторазового використання. Я зустрівся з дуже неприємним трактуванням. Спочатку мене пробували переконати, що я прошу чогось, чого не існує. Коли я їм пояснив, показав параграфи, вони сказали, що ви дуже багато знаєте, це вам цього не потрібно. Журналістка 24-го каналу Ольга Зеліско нещодавно повернулася з відрядження зі Страсбурга. Каже, оформити візу навіть з посвідченням журналіста не так вже й просто. На все про все я мала тиждень, і я дуже боялася, що не встигну, що мені не встигнуть відкрити візу. Але, на щастя, мені відкрили візу на рік. Наприклад, моїм колегам були випадки, коли їм відмовляли або давали короткотермінову візу. Відтепер і священники, і журналісти потрапили до тих категорій, які мають право на спрощене отримання віз. Крім них, у переліку є ще 7 категорій громадян. На простіший шлях до візи очікують і міжнародні перевізники, бо теперішня ситуація їх не влаштовує. Водії їздять, так, і їм візи відкривають на півроку. Тобто кожних півроку – це 35 євро. Людина півроку працює, їздить, без, ну, якби, це його зарплата, це його робота. І на півроку дають 60 днів, це є 2 місяці. Це виходить, що людина там 3 місяці, за 3 місяці на цей термін виїжджає. Спрощення ще не почали діяти, але дехто до нововведень вже ставиться скептично. Спрощення є, але проблема зареєструватися на подачу документів. Тобто в людини віза закінчується там 20-го числа, може бути там по 2 тижні чекаємо, то якщо добре повезе, можна і місяць прочекати. За новою угодою між Україною та Євросоюзом до пільгових категорій потрапили учасники різноманітних програм обміну, а також родичі громадян Євросоюзу. Найкращі ж умови дістались урядовцям і чиновникам. Вони мають право на відкриття візи аж на 5 років. Як саме спроститься процедура видачі віз, наразі невідомо. Відмовляється це коментувати і у візовому центрі. Втім, вже завтра ситуацію взялося пояснити польське консульство. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир, наш репортер. Підприємців реєструватимуть по-новому. Від сьогодні набуває чинності закон, за яким охочих відкрити власний бізнес реєструватимуть не представники місцевої влади, а Державна реєстраційна служба України та її структурні підрозділи. У Львові реєстратори переїхали у нове просторе приміщення, розташувався міський відділ у будинку головної пошти. Відтепер реєстраторів побільшало удвічі, тому сподіваються, черг охочих стати підприємцями відтепер тут не буде. Збільшили кількість державних реєстраторів. В міській раді працювало 10 державних реєстраторів. В головному управлінні юстиції, зокрема, у Львівському міському управлінні юстиції, в реєстраційній службі буде 23 державні реєстратори, які будуть надавати послуги з питань державної реєстрації юридичним особам та фізичним особам-підприємцям та відомості з єдиного державного реєстру. Необачне полювання. Вночі чоловік у засіці чекав на кабана, та коли почув довгоочікуваний шелест листя, то помилився. З карабіна ненавмисно поцілив у молодого хлопця. Куля йому пробила сонну артерію, вийшла через лівий бік і зачепила ще одного молодого мисливця. Мисливське хобі закінчилось трагедією. У селі біля Золочева вчора поховали молодого хлопця. Дуже страшний похорон, бо багато людей було, молодь вся була. Молода людина, 25 років, то є для села то був шок. Усе сталося тут, на полі між лісом та селом. Двоє друзів пішли на полювання. Того ж вечора ще один чоловік пішов до лісу із тією ж метою. Саме він ненароком поцілив одного з хлопців. Почув якийсь шум.
подумав, то кабан. Кажуть, що застрілив нечайно, в шию попав, в сонну артерію. Хлопець помер одразу ж, та куля поцілила і в другого хлопця. Його забрали до лікарні. Він був два дні, не було кулового поранення, тобто ні кістка, тобто серйозних пошкоджень не було. Ми надали допомогу адекватну, і він зараз на амбулаторному лікуванні, і все, я думаю, буде гаразд. 40-річний винуватець лиха сам о 2-й годині ночі прийшов до міліції і зізнався у скоєному. За словами правоохоронців, до сьогодні він був начальником управління юстиції у Буському районі. Та через цей інцидент чоловіка звільнили. Крім того, на нього чекає ще й суд. Термін на срок від 3 до 5 років обмеженої волі або позбавлення волі не той самий срок. Чоловіка судитимуть і за браконьєрство, адже зараз полювати заборонено законом. Мене цікавить, чи зараз є сезон полювання на кабанів. Ви можете це прокоментувати? В даний час полювання ніяке немає проводити. Це браконьєрство, це стає. Якщо в такий час проводити, то це... А от чи займались браконьєрством загиблий хлопець та його друг – невідомо. Та факт залишається фактом. Через необачність молода жінка стала вдовою, а без батька залишився однорічний малюк. Марта Когут, Олексій Шелковий, наш репортер. Дворічна дівчинка через допитливість потрапила до реанімації. Сталося це у селі Борятинськ-Кальського району. Дитина, гуляючи у дворі, знайшла у батьківському гаражі пляшку, в якій була сірчана кислота. Потерпілу з хімічними опіками стравоходу госпіталізували до реанімаційного відділення Червоноградської міської лікарні, а згодом перевели в Охматдит, де вона і зараз перебуває. Лікар розповів, що дівчинка вже краще почувається, тому повернеться додому за 2 тижні. За цей час лікарі повинні переконатись, що з дитиною усе буде добре, і зробити контрольний огляд. Тут не стільки того опіку, скільки можуть бути трагічні наслідки в результаті того опіку. Любі дорослі, мало народити дитину, привезти на світ. Треба, щоб її оберігати від всіляких впливів і від тої біди. Будьте дуже уважні. Понад 200 екскурсій у ніч у Львові. Так, за 2 тижні обіцяє здивувати місто. Від п'ятниці і до неділі в храмах, ресторанах, музеях та підземеллях ратуші будуть різноманітні атракції і навіть вогняні дійства. Лише за перший день обіцяють понад 80 заходів. Дивуватиме театр «Тіни і див». У майстерні графіка Леопольда Левицького проведуть майстер-класи творення естампного друку, а також буде кіноніч. Аби глядач зміг усе це відвідати, міський транспорт ходитиме у ці дні до 3-ї ночі. А щоб потрапити на обрані заходи, потрібно зареєструватись на порталі міста та «Львів Тревел» і отримати електронного квитка. Деякі заходи на фестиваль безкоштовні. До прикладу, італійський дворик здивує незвичною виставою заньківчан тільки у Львові «Бум-пім-пім». Від собі оцей от кораблик, італійський дворик, попливе кудись в космічний простір над Львовом. І куди ми попливемо, ще не знаю. Ну, буде, я думаю, що буде гарно, романтично, весело. Мило, настроєво. Можна буде взяти велосипед на прокат вночі і, власне, від музею до музею проїхатися велосипедом, що теж є дуже цікавим. Вони роблять вони знижку, коштуватиме година прокату 15 гривень. Літаючий раритет. У Львові на ніч зупинився британський клуб старовинної авіації на чолі із двоюрідним братом королеви Єлизавети ІІ. На посадкову смугу аеропорту імені Данила Галицького приземлилося 24 аероплани, серед яких бойові та тренувальні машини часів Другої світової. Прапори вивісили, курсантів пошикували. Все завмерло в очікуванні. Зустрічати родича британської королеви Майкла Кенського зібрались представники обласної міської влади, військових та працівників аеропорту. Півгодини очікування і на посадковій смузі з'являється перший літак. А потім ще із десяток аеропланів, аж нарешті він – принц на борту білого літака. Як летів журналісти, так і не почули з пресою. Представник королівської родини не спілкувався. А от решта британців виявились більш відкритими. Пілоти діляться, довго летіли до України. Ми вилетіли ще в понеділок, цей аероплан живе в Шотландії, тож ми мали вирушити на 2 дні раніше, аби ще долетіти до Лондона, тож цей пролетів на 500 миль більше, ніж всі решта.
Довгий шлях допомагає Девіду долати його дружина. Чері вже багато років виконує роль другого пілота. Літаки не лише стали спільним хобі подружжя, а й поєднали їхні серця. Насправді я спершу помітила його літак, а вже потім його. Він летів, я глянула і подумала, цей гарненький. А потім приземлився і він вийшов з нього. Біплан 41-го року з подружжям Сістер вже понад 30 років. Тоді в 70-х він обійшовся сімейному бюджету 15 тисяч фунтів стерлінга. Загалом, розповідає Руперт Кларк, хобі вимагає чимало коштів та часу. Однак ставиться він до свого біплана як до повноцінного члена родини. One wife, two daughters and one airplane. У мене одна дружина, дві дочки і один аероплан. Він потребує уваги. Його конструкція була дуже доброю для 30-40-х років 20-го століття. Тому він потребує постійного обслуговування. Більшість пілотів раніше служили у Королівських військово-повітряних силах Великобританії. Чимало з них є власниками літаків. А от два винищувачі часів Другої світової, радянський Як-3 та американський Мустанг, крім історії, поєднує один власник. Аби привезти обидві машини в Україну, йому знадобився ще один пілот. Француз Майк Матіс прилетів до Львова на Яку, а в Британію повернеться на Мустангу. Мустанг – це як Rolls-Royce. Коли ти летиш, в тебе багато простору, і він дуже стабільний. Однак Мустанг – це 6 тонн, тобі потрібно понад 900 літрів палива, а тут ти маєш 450. Тому він як боєць використовується для атаки. Всього на львівську землю приземлилось 24 літаки. Ще двом довелось зупинитись у Чехії. Один пілот вибув через несправний літак, інший зламав ногу. Наступні три дні колекцію літаків британського клубу Air Squadron можна буде побачити на виставці в Києві. А 9-10 липня британці зроблять ще одну посадку у Львові. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, наш репортер. І далі про новини економіки, культури та спорту ми з вами ще побачимося. Кухні дитсадків під прицілом. За червень обласна санстанція перевірила більше сотні дошкільних закладів. Такі перевірки і планові, і спонтанні. Адже в Україні зафіксовано вже 6 випадків масового отруєння дітей, які відвідували дитсадки. За порукою здоров'я дітей, які харчуються у дитсадках, є не лише свіжі продукти, але й дотримання умов приготування їжі та зберігання. Пані Марія показує свої володіння. Каже, каструлі хоч і не нові, та відмивають їх до блиску, і кожна має своє призначення. Тут тісто, в якому ми мішаємо тісто на булочки і на оладні. Тут овочі варені, тут молоко, тут другі страви. Це на каші варимо, і це другі страви менше, більше каструлі. Так само й інше кухонне приладдя. Одне для м'яса сирого, інше для вареного. Окремі дощечки і для риби, і для овочів. Все задля того, аби зменшити ризик шлункових отруєнь. Пані Міля у дитсадку куховарить, відколи його відкрили. На зубок засвоїла дитяче меню, адже малюків можна годувати не усім. Ну, ми дітям готуємо те, що нам дозволено по цьому, по технології. В основному в нас йде говядина, ну, деколи в нас йде, ну, телятина в нас так, ну, говядина тільки йде, якщо взяти по м'ясних стравах, ну, молоко, молочні страви готуємо. Ну, і заборонено в дитячому садочку використовувати свинину, смальці. Ми в основному приготовуємо все на маслі сливочному, а жарка в нас йде тільки на олії. Марта свого сина вже впродовж року віддає до одного із міських дитсадків. Каже, як і кожна мама, переживає за здоров'я своєї дитини. Та причин скаржитися на неякісне харчування поки що немає. Якихось випадків поганих в садочку не було на рахунок отруєння, там, чи ще там чогось харчують, їх в принципі нормально. При вході завжди в садочок завжди висить меню. От, тобто можна подивитися на те, що сьогодні буде, там, на обід, на сніданок. От. Про те, що подають до столу у садочку, нам розповідає і сам Юрчик. Я їм кашу і рибу зупу. Нас іноді на друге дають кабачка порізаного. Смакує тобі? Угу, так. Завідувач садочка каже, до дитячого харчування пильне око. І не лише влітку. Передовсім дбають, аби привозили свіжі продукти. Контроль ведеться не тільки у літній оздоровчий період, а контроль ведеться щоденно, щогодини, тому що харчування – це є здоров'я дітей.
Сьогодні тут на сніданок макарони з молоком. Софійка зізнається, їй смакує не лише ця страва. Мені все подобається їсти. Все подобається? А животик бувало, що тебе болів? Бувало. А чому болів? Ручки не помилали? Ні, бо я багато їла. Проте животики у дітей можуть боліти не лише від переїдання. У санстанції нас запевняють, зразкових дошкільних закладів дуже мало. Протягом червня місяця було проведено 132 перевірки дотримання санітарного законодавства у дошкільних навчальних закладах, в тому числі було 50 комплексних. З них в 88 випадках виявлено порушення вимог санітарного законодавства. Порушників карають звільненнями, адже насамперед санітарні порушення у садках є через халатність відповідальних осіб. Такі обов'язки покладені на медичного працівника і на комірника, який здійснює прийом продуктів харчування. Ну і звичайно, що основна відповідальність за організацію харчування покладається на керівника дошкільного навчального закладу. Фахівці рекомендують, якщо ви хочете вберегти своїх дітей від шлункових хворіб, однієї довіри до працівників дитсадка замало. Перш за все, варто поцікавитися, в яких умовах там готують їсти. Зорислава Кадикало, Олег Кухар, наш репортер. Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Молоді душею та тілом відсвяткували свій день. Юні, креативні, запальні люди у День молоді зібрались у торгово-розважальному комплексі «Кінг Крос Леополіс» і гучно відзначили своє свято. 5 команд із 5 людей зійшлися у творчих поєдинках та взяли участь у «Старквесті». Погадувалися, працювали, танцювали, робили все заради того, щоб сьогодні вибороти подарунки і призи. Аби вибороти головний приз, планшети від Samsung, командам, учасникам довелося стати навіть художниками та відеооператорами. І вразити журі таки вдалося. Мені було цікаво, реально, я сама люблю флешмоби. І на слідуючий раз, надіюся, що я теж візьму участь своїми музикантами. Мені подобаються такі події, мені подобаються люди, які зібралися, активні, прикольні. Було багато конкурсів, з яких була кількість сумарна балів. І в результаті того всього було дуже багато, там, десь півгодини ми це все робили. Підбили підсумки і от, тра-та-та-дам, вище небо сьогодні перемогли. Хоча інші команди теж були на рівні і кожна мала свою фішку. Ось це команда «Вище неба». У конкурсі вирішили взяти участь, аби просто розважитися. А зараз не можуть натішитися власною перемогою. У нас дуже багато емоцій і нас поєднала тут благодійна організація «Фонд разом для молоді». Наш Олег нас зібрав і ми буквально в день закінчення акції вислали своє фото. І ми тепер тут, ми сила, тому що ми разом, і в нас є один єдиний командний дух, і ми тому дуже раді. Та переможених на святі не залишилось. Ви сьогодні не здалися, і на останній дуже складній точці ви все-таки здобули свою власну перемогу. Кожна команда, яка брала участь у конкурсах, отримала втішні призи. Серед них квитки у боулінг, кіно та на ковзанку. Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків. Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка. Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі. Все для дому. До нового сезону. Три слони. Львів. Кільцева дорога. Виїзд з Городоцької. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Найсильніші студентки – галичанки. Львівський гандбольний клуб довів свою міць у Польщі. Дівчата із місцевої галичанки стали чемпіонками Європи серед студенток. У фінальному поєдинку вихованки Василя Козиря, які на турнірі представляли Університет фізичної культури, перемогли команду з Люблінського університету 43-26. Польські гандболістки достойно відіграли перший тайм і завершили нічиєю 13-13. Однак після перерви срібні призерки чемпіонату України зуміли використати усі важливі моменти. Відтак, головний кубок змагань у Катовіце їде до Львова. Галопом по ямах, скелях та багнюці більше 30 екіпажів із 5 областей України взяли участь у вже других перегонах «Східниця Трофі». Впродовж двох змагальних днів вони доводили, що для руху потрібен лише вектор. Багнюка уже майже сховала колеса позашляховика, але це зовсім не привід витягувати білий прапор. Командна робота та потужний джип упевнено перемагають природню перепону. Єдина жінка, яка бере участь у гонці, впоралася із іншими сюрпризами траси, тому на фініші отримує заслужену порцію овацій. Юля!
За менш ніж 24 години учасники повинні підкорити 30 точок, самотужки пройти дистанцію просто нереально. Надійна команда тут важливіша, ніж класний пілот. Наша справа штурмана так, що... Наша справа підказувати. Водій просто закриває очі і має правильно виконати те, що говорить штурман. Кожен клаптик дистанції – справжнє випробування. Розслабишся і в кращому випадку застрягнеш у болоті чи між каміннями. Але немає таких місць, звідки б ці джипи не виїхали. Тільки тягнулися вперед. Як от назад, кроку немає ніякого, тільки вперед. А оту каменюку будете витягувати чи переїхати? Ні, будемо переїжджати. Прямо через камінь? Ну, немає сили її підняти. А от тим екіпажам, які втратили шанси власноруч вибратися із халепи, на допомогу приходить справжнісінький танк. Звичайно, треба потрібний досвід і практичні навики, і знати просто треба вміти. Це все ж таки, скажімо так, трактор. Контрольні точки розклали так, щоб джипи і у воді покупалися, і по горах полазили. Ну, я не знаю, тут залежить вже, мені здається, від штурмана, від водія, бо хтось любить болото, хтось його не любить, хтось любить гори, скалу, хтось не любить. Друга дисципліна – кільцеві перегони. Траса тут набагато легша. Першими на старт виходять квадроциклісти. Газ в полік і пішов, тільки газ максимум. І ниряємо, винирюємо тут на скорість. Чим швидше пройдеш, тим кращий результат буде. На випередки ганяли у два заходи, переможця визначали за найкращим результатом кола, але учасники зізнаються, у цих змаганнях переможених не буває. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Наш спорт». Інтелектуали на старті. У місті розпочався міжнародний шаховий турнір. Впродовж тижня за шахові дошки по черзі сідатимуть і діти, і дорослі. Чому шахісти розіграли дебют в університеті, знають наші журналісти. Впевненість, рішучість та прорахунок – усе це знадобиться учасникам найбільшого шахового турніру, який вже другий рік поспіль збирає у Львові і досвідчених гросмейстрів, і початківців. Учасниками цих відкритих змагань, як і минулоріч, стали понад 200 шахістів. Для наймолодших кожна партія – це можливість повправлятись із досвідченими гравцями. У мене є одна тактика проти одного гамбіту. На Е4, С5, я завжди граю Ф4. То дуже сильний хід, він заплутує противника дебют. Розписати партію другу на цьому інтелектуальному турнірі приїхали не тільки українці. Адже перемога – це додаткові бали, а відповідно – вище місце у міжнародному рейтингу. Для мене це дуже хороший шанс, тому що я ніколи не грав в Україні, але чув, тут сильні противники. Я не знаю більшості шахістів, але думаю, гра буде дуже цікавою. Цікавою гра буде не тільки для учасників, а й для організаторів, адже випробувати власні сили упродовж тижня дадуть усім. В турнірі можуть брати учасники, які мають світовий рейтинг вище ніж 2100. Відповідно, також спеціально допущені ветерани і молоді таланти, переважно з Львівщини, щоб мати змогу підвищити свою кваліфікацію з сильними шахістами. Турнір Б є для шахістів, відповідно, з рейтингом нижче 2100. А щоб перемагати за шаховою дошкою, кожен учасник вже має свої заготовані схеми. Ну, тобто в мене є дебютний репертуар, дебюти, які я граю. І я в них вчу нові варіанти і буду їх зараз грати. Ну, тому що без партії якби не можна гарно знати варіант. Треба практика. Триватиме турнір упродовж тижня. Подивитися на чужі сили та випробувати свої може кожен охочий в актовій залі університету Львівська політехніка. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт». Нова надія. Найперспективніші юні футболісти зібрались у Львові. Розпочався вирішальний етап першості дитячо-юнацької футбольної ліги України. Саме на нашому полі 8 команд поборються за звання чемпіона України. У груповому етапі фінальної стадії у двох групах змагаються по 4 команди. Хлопці віком до 18 років – футболісти з Києва, Донецька, Севастополя, Маріуполя, Володимира Волинського та Одеси. Фінальний матч зіграють в неділю. Команди є кращі в нашій державі і, як завжди водиться, кращі футболісти в них не тільки з їхнього міста, з області, а практично з регіону. Тому я думаю, що якраз діти цієї вікової групи тут є самі обдаровані. Такі справи, побачимось.
У Шевченківському гаю свято казкових пригод від родинної ковбаски. Дітям презентували комікс «Пригоди братів-мандрівників Сашка та Олега». Це є спільна робота компанії «Барком» та видавництва «Країна Ангелят». Сьогоднішнє свято – це є фактично випуск його в світ і представлення широкому загалу. Це є 12 повчальних історій. Головні герої – це є мандрівники Сашко та Олег. Комікс вчить безпечно себе вести на природі, слухати старшим, берегти природу. Кожна дитина могла стати учасником лялькової вистави. Батьки допомагали малюкам вибирати казкових героїв. Я була мандрівником. Я ще шукала по карті квест. Там кожному видавали книжки. Наш Сашко з величезним задоволенням, під величезними враженнями бере і стрибає з яхти в море. Фух, і пірнув. Найбільше дітей захопила гра у казковий квест. На чому літає Баба Яга? Можеш собі покласти. Це твоє. А яке в мене є прізвисько Баба Яга? Костяна? Ні, не треба. Правильно. Відьма не страшна. Вона запитує, у нас є такий конкурс «Родина ковбаска», і ми виконуємо, щоб отримати журнальчик отакий. Відьма, пірат, червона шапочка та веселий ковбой розважали малечу. Ну, чудове свято для дітей, для батьків. І, я думаю, такого свята у Львові ще не було. Це вже не перше дитяче свято. Торік «Барком» присвятив соціальну акцію безпеці дітей на дорозі. Євро – 10 гривень 41 копійка, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 24 копійки, польський злотий – 2 гривні 41 копійка. На вівторок, 2 липня, синоптики прогнозують мінливу хмарність, температура повітря в день – 21 градус тепла, вночі – 12 градусів вище нуля, вітер північний – 1 метр на секунду. Екодім – сучасні квартири в нових будинках Львова, надійний забудовник, безпечні угоди, діють спеціальні літні ціни на квартири. Екодім – 247-2007. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».